Я не можу вас не запитати про імовірність. Ми зараз бачимо збільшення кількості хворих на коронавірус. Як ви вважаєте, може все ж таки уряд піти на посилення карантинних обмежень в межах держави? Ні, в межах держави ні. Це не обґрунтовано. Це було не обґрунтовано в березні, це не обґрунтовано зараз. Має, відповідно, впроваджуватися тільки там, де збільшується кількість хворих. Але ми бачимо, що уряд маніпулює статистикою. Дуже хотілося міністру охорони здоров'я... В бік погіршення ситуації чи поліпшення ситуації? Навпаки. Наприклад, міністр охорони здоров'я, він сам з Одеської області. Угу. І, відповідно, реально там зманіпульовані фактами, саме тому, що там необхідно було провести пляжний сезон. Відповідно, він був проведений. Ми бачили оці всі кадри, як там гуляли, відповідно, на цих вечірках без масок і дихали щось. А тепер має, і всі говорять, бачите, ну от вони гуляють і ніхто не хворіє. Тепер ми бачимо просто шалене зростання кількість хворих, пройшов відповідний період, провели день міста, і тепер там просто катастрофа. Цей регіон фактично треба зупинити. Тобто, іншими словами, тотальний жорсткий карантин для того, щоб зупинити цю епідемію. Інакше у нас буде кількість людей, які будуть помирати, зростати в геометричний... Тут не питання хворих, а тут питання в тому, що люди будуть помирати все більше і більше.